В Одесі пожежа у обласній психіатричній лікарні зайнялося у чоловічому відділенні. За даними надзвичайників, горіла одноповерхова будівля площею близько 500 квадратів. Усередині будівлі було багато дерев'яних конструкцій, тому вогонь швидко поширювався. Ліквідувати пожежу вдалося протягом години. Із лікарні евакуювали 60 людей – це персонал та пацієнти. Зараз причини та збиток внаслідок пожежі встановлюються. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає.